Стан важкий, але стабільний. Незаконно затриманому кримсько-татарському активісту Едему Бекірову після огляду ендокринолога терміново призначили ін'єкції інсуліну. Тяжкохворого Едема Бекірова напередодні із СІЗО доправили до Сімферопольської лікарні «Семашка». Йому не знайшлося місця у палаті, чоловіка залишили прямо в коридорі. За 35 діб у в'язниці стан Едема Бекірова став критичним. Кожен день у неволі для людини з шунтами у серці, ампутованою ногою та цукровим діабетом міг стати останнім. Семашко вже мені телефонували і сказали, що ми винуждені колоти інсулін. Я говорю, а що робити, а другого немає виходу. Він був незалежний від інсуліну. На сьогодні він ще знаходиться в коридорі в лікарні, нема палати, місця нема в палаті. Свободу Едему Бекірову, тяжкохворого політв'язня, підтримали члени Меджлісу, політики та правозахисники. Під час конференції «5 років окупації Криму» понад 30 чоловік сфотографувалися із плакатами з написом «Фрі Едем Бекіров» і вимагали звільнити незаконно утримуваного Росією чоловіка. Нагадаю, жителя Новоолексіївки Херсонської області 57-річного Едема Бекірова окупанти затримали при в'їзді в Крим торік, 12 грудня. Йому висунули абсурдне звинувачення в незаконному придбанні, зберіганні і перевезенні боєприпасів і вибухівки.